26 жовтня у приміщенні Білгород-Дністровського коледжу природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій буде проходити традиційний турнір пам'яті. Волейбол – популярний вид спорту в нашому районі та місті. Такі команди, як «Шаба» та «Дністровець», приймають участь у багатьох турнірах і змаганнях. Географія цих змагань розширяється з кожним роком. Приймаємо участь у місцевих змаганнях «Сарата», «Арциз», «Ізмаїл», «Тарутіно». І поступово збільшується ця географія такими містами, як Житомир, Користень, Кишиньов. Приймаємо участь, ми до них їдемо, змагаємося, вони приїжджають до нас. Турнір відбуватиметься не вперше. Гратимуть 6-7 команд. Окрім спортсменів-ветеранів, у змаганнях прийматимуть участь і молоді та не менш досвідчені волейболісти. Завжди атмосфера радісна, приїжджають всі волейболісти, зустрічаємося ми. І хочемо цим турніром згадати всіх, хто з нами нема. Це Кулачинський Леонід, Усов Віктор, Гуматов Ельмар, Віданов Ваня, Красенченко Юрій, Мінчів Віктор і Нантой Галя, яка недавно вийшла від нас з жіночої команди. Організаторами змагань виступили самі спортсмени та діти тих, на честь кого відбуватиметься захід. Усіх учасників та переможців очікують нагороди. Отож, любителі цього видовищного виду спорту, заплануйте для себе день волейболу і гарно проведіть час. Запрошую всім бажаючих прийняти участь, поболівати за спортсменів з 9 ранку до вечора, ці проходять змагання. Любов Поповкіна, Артем Українчук, Бессарабія ТВ.